Хмельницькі даївці знову вирушили на схід. 15 добровольців замінять колег, які наразі несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Проводжали в дальню дорогу правоохоронців і наші журналісти. Це вже третя група добровольців, яких працівники Хмельницького ДАІ відряджають на схід. 15 інспекторів замінять своїх колег, що наразі несуть службу у зоні антитерору. 15 чоловік проведе заміну особового складу, який там вже місяць знаходиться. Проводимо там ротацію, повертаємося обратно. Дві людини залишаться там на місці. Усі чоловіки пройшли підготовку та посилені тренування. На буремний схід вирушили у повній екіпіровці з бронежилетами, касками та зброєю. Ціль поїздка наша для забезпечення громадського порядку, для виконання вказівок керівництва, яке знаходиться в зоні антитерористичної операції, ну і збереження спокою і миру на Донеччині. Добровольці з'їхалися з різних куточків області. Микола Герасимчук очолює білогірське ДАІ. Каже, у неспокійний час не може залишатися осторонь захисту країни. Їдемо, так як зараз держава хоче, щоб вона стала незалежною, Росія втручається в нашу державу, а ми цього не хочемо. У нас у кожного є діти, і ми маємо за них воювати. У дальню дорогу чоловіка прийшла провести дружина. На очах сльози, у душі тривога. Звичайно, що підтримую, тому що у нас ростуть діти і для дітей потрібне майбутнє. Але ж наше саме головне не завдання, основна мета – це як для жінки, це повернення чоловіків живих, здорових. Всі, як ми сьогодні їх відряджаємо, щоб вони всі живими, здоровими повернулися додому. Усіх чоловіків благословив священик, кожному у дорогу вручив невеличку ікону. Побажати всім, які там є діти, щоб приїхали здорові, живі. І щоб мій син вернувся, і всі людські діти, щоб були здорові, і приїхали всі, щоб мир був на світі. На сході добровольці нестимуть службу протягом місяця. Тетяна Гуща, новини Ті8+.